Загальну політичну ситуацію, економічну ситуацію в Україні не визначають місцеві ради. Це все-таки визначається політикою уряду, президента, Верховної Ради і так далі. Але місцеві ради є не менш важливими для управління місцевими справами. І з обранням нового складу місцевих рад, звичайно, відбудуться певні зміни. Але говорити про швидкі чи якісь кардинальні зміни в економічній ситуації чи в політичній ситуації не доводиться. Перш за все, новообрані ради будуть формувати більшості, будуть ділити керівні посади. І цей процес займе щонайменше місяць-два. Зрозуміло, що є питання такі економічного характеру, на які впливають місцеві ради, на які суттєво впливають. Зокрема, міська рада – це земельні питання, обласна рада – це питання мисливських угідь, водних об'єктів. Якщо говорити про конфліктне питання, резонансне питання незаконного видобутку бурштину, яке актуальне для Волинської області, Рівненської, ще деяких областей, то, на жаль, місцеві ради мають дуже обмежений вплив у вирішенні цього питання. По-перше, бракує законодавчої бази для його вирішення. По-друге, тут страшенна корупція у цій сфері. І місцеві ради, мінімум, що можуть зробити, це створити якесь комунальне підприємство, яке, можливо, отримає якісь земельні угіддя і спробує узаконити видобуток бурштину. Але на це надіятись не особливо варто, тому що дійсно бракує, як я вже наголосив, законодавчої бази. Стосовно складу місцевих рад, безумовно, політичний склад помінявся. І у Волинській області перемогла політична сила Українське об'єднання патріотів «УКРОП», яка є до певної міри опозиційною в даний час до політики уряду і президента. Але я не думаю, що ця політична сила буде суттєво розхитувати політичну ситуацію в країні, тому що це не вигідно нікому. Я не помітив того, що Ігор Палиця намагається взяти під контроль абсолютно всю область. Хоча я не виключаю, що такий інтерес є. Більше того, Волинська область прикордонна, тут є митниця. Хоча, знову ж таки, вплив обласної ради чи місцевих рад на митницю, на збір митних платежів дуже обмежений. Тому це більше гра на самоствердження, на задоволення певних амбіцій і більше гра м'язами.